Утім, уже з 1 листопада ціни на нерухомість можуть зрости на 10-15%. І пов'язано це з набуттям чинності закону про зміни до податкового кодексу щодо оподаткування операцій з нерухомістю. Про які саме податки йдеться, поговоримо про це з нашим наступним гостем. До нашого ефіру долучається Ярослав Цуканов, експерт ринку нерухомості. Пане Ярославе, вітаю вас. Доброго ранку. Отже, новий ПДВ для девелоперів, податок на продаж житла для фізичних осіб. Такі нововведення можуть спровокувати стрибок цін на первинну нерухомість. Про яке зростання може йтися? Як змінювалася ціна взагалі з початку року? Це два питання в одному. Давайте відмасштабуємося. Цей стрибок то буде намагання забудовників перекласти податкові зобов'язання на покупця цієї нерухомості, на кінцевого покупця. Але чи відбудеться це? Бо попит суттєво впав на первинному ринку. І якщо у вас є обмежений попит, наприклад, бо нема можливості вкладати, нема зайвих грошей і нема бажання вкладати в дорожчуючу нерухомість, яку неможливо буде потім продати з якимось отриманим прибутком, тобто інвестувати для цілей отримання прибутку. Навряд чи це спонукає платити дорожче на 10, 15 чи навіть на 5% кінцевого покупця. Тобто я до того веду, що ринок ви не зможете просто своїм бажанням загнати в такі рамки, що ви от підняли ціни на 5% або на 10, бо у вас ввели додаткові податки. Значить, кінцевий покупець перейде на вторинний ринок нерухомості. А первинний, подивимось на цю спробу. Вони спробують перекласти, але чи це вдасться, я не впевнений. А до чого взагалі така ситуація може призвести? До зупинки чи призупинення проєктів з будівництва чи якихось ще? Так? Так, угу. Дійсно, це, скоріш за все, призведе до того, що багато проєктів піде з ринку нерухомості, будуть багато недобудованих об'єктів. Угу. З гарними характеристиками, з гарною ціною вони будуть в попиті. Але буде не дуже багато об'єктів таких. Добре, але яким чином тоді на це зможе вплинути новий закон про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому? Це повна назва. Його нарешті прийняли в Україні. І він, в принципі, має захистити права інвесторів, які вкладають у нерухомість. Що він змінить? І чи вплине це на ці от недобудові потенційні? Він вплине на впорядкованість операцій на ринку нерухомого майна в новобудовах. Він дасть чітку дуже прив'язку до проєкту, тобто забудовник, реєструючи проєктну документацію на будинок, у нього є кількість квартир, є розміри цих квартир, і вони будуть внесені в реєстр. Тобто за межами ви захотіли добудувати ще там 2-3 поверхи і потім ввести їх якось в експлуатацію, вважайте, що цих квартир не буде існувати, ви не зможете їх продати. Може з'явиться якась схема, коли вже забудовник потім через суд, побудувавши, він введе їх в експлуатацію на себе, а потім буде продавати. Не виключаю такої можливості. Але на перший погляд це дасть дуже таку чітку правову базу в плані відчуження набуваючих створених в майбутньому майнових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуються. Тобто зараз ви просто прийшли, ви не можете перевірити, продали цю квартиру до того, існує така квартира чи не існує, бо будинку немає і вам не показує ніхто проєкт, ви не бачите, що там є. Ви фактично працюєте на довірі забудовнику. Тобто цей законопроект виключить моменти довіри-недовіри, просто буде реєстр, де чітко вказано, яку квартиру ви купуєте. Угу. Точніше, не квартиру, ви будете купувати створені об'єкт. В майбутньому майнові права на квартиру. А, майнові права, так. Угу. Да. А скажіть, будь ласка, чи не призведе це в цілому, наскільки я розумію, спростуйте, якщо я помиляюся, це має призвести до впорядкування певного цього первинного ринку, так? Але так. Чи не приведе це до, ситуації, коли в нас виникне, якісь оці недобудови, які будувалися до набуття чинності цим законом, і вже більш-менш впорядкований ринок після?
Не виключаю, я поки не розумію, як будуть... Зараз перепрошую. Пане Ярославе? Як завжди, на найцікавішому місці в нас обірвався зв'язок. На жаль, ми спробуємо під'єднати пана Ярослава ще до ефіру. Ну, а поки що подякуємо йому. Я нагадаю, що ми говорили про ситуацію на ринку нерухомості, в тому числі у зв'язку з набуттям чинності нового законодавства із 1 листопада. Ярослав Цуканов був у нас на зв'язку, він експерт ринку нерухомості. Чомусь відключився.